президента, ну не під самою адміністрацією, нас до адміністрації тоді ніхто не пустив, ми стояли з боку вулиці Інститутської на акції «Ніч на Банковій», тому що 22 вересня, якщо мені не зраджує пам'ять, Олега Михайлика в Одесі намагались вбити, він пережив клінічну смерть, пережив замах на його життя, і це була вже ну, майже остання крапля у зв'язку з системним терором проти громадських активістів. Одеса стала лідером серед цих нападів. На той момент Катя Гандзюк ще була жива. Ми збиралися для того, щоб... Тим більше жителі України знають про ситуацію, тим більше, тим ще у них є можливість вплинути на неї.